дарує неповторний аромат, смак, а ще бадьорить. Перетворює ранок в ідеальний початок продуктивного дня. Її частуючі вирішують ділові питання, зустрічаються подруги, закохані. І, певно, немає людини, яка б не куштувала кави. За статистикою, за один рік на нашій планеті люди випивають більше 200 мільярдів чашок кави – гарячої, холодної, з молоком, морозивом чи коньяком. Історія кавування почалась ще з часів перших східних цивілізацій. Напій полюбляла Роксолана, вона ж його популяризувала в Туреччині. Звідки він дістався і у Європу, хоча шлях його тривав століттями. У законах Османської імперії було прописано, що жінка мала право подати на розлучення із чоловіком, який не міг забезпечити її потреби в каві. Ну, Європою кава поширювалася досить повільно, так як довгий час її вважали мусульманським напоєм і вважали, що вона несе загрозу християнству. Після того, як папа римський Климент VII дозволив споживання кави, вона більш швидко починає розповсюджуватися в Європі. Це сталося із кінця 17 століття. Кавування – неодмінна складова життя ужгородців. Каву почали куштувати родини Ракоці, Другетів, Берчині. Напій був дорогим, не кожен міг собі його дозволити. А от перший будинок кави – Кавігас – в Ужгороді було відкрито у 19 столітті. У 1926 році тут вже діяло 6 кав'ярень. Каву мелену в зернах чи то готову можна було придбати і у так званих колоніальних магазинах. У таких колоніальних магазинчиках торгували різноманітним товаром. Зокрема, у переліку можна побачити пиво, вино, пражена кава, черства шинка, пражська шинка, сири. Ось це приміщення, де ми спілкуємось, облаштоване саме у стилі таких магазинів. Це нещодавно створена експозиція у краєзнавчому музеї області. Ось один з найстарших експонатів у цій залі. Це найстаріший музейний предмет кавомолка у нашій колекції, виготовлена ще в період Австро-Угорщина фірмою F.O. Osterei-L-Hungarisch. Вона досить масивна. Такі кавомолки використовувалися і в побутових цілях. Зокрема, досить цікавий екземпляр у нашій колекції – це французька кавомолка. Внизу знаходиться шухлядка, у яку вже сипався готовий перемелений продукт. Так само унизу за допомогою винта можна було регулювати помел кави. А ось так виглядали кавоварки. Це газова кавоварка, виготовлена у Сполучених Штатах Америки. Другий екземпляр – це спиртова кавоварка, виготовлена у Австрії, у Відні. Нині такі апарати побачиш хіба що у музеях. У сучасних кав'ярнях як помел кави, так і її приготування здійснюють на одному апараті. Скільки ж нині кав'ярень в Ужгороді, можна хіба здогадуватись. Каву варять різну. Кав'ярні облаштовують у стилях хай-тек, ф'южн, лофт, прованс. А ось так виглядала ужгородська кав'ярня на початку минулого століття. Столиком, от ви бачите, за яким пили каву. Ну, далі поставимо патефоником, грала музика, така була атмосфера, знаєте. Де ми приходили в кафе, роздягалися, ну, безпосередньо клали свої аксесуари на стілець, на вішак. Прочепурялися в зеркалі, потім сідали, пили каву. Були такі моменти, що можна було пограти в карти. Це гральний отакий карточний столик. Ну і безпосередньо вже офіціантка виконувала свою роботу, приносила каву. Ми показали, як приблизно вона могла виглядати. Це одяг саме минулого століття. Ну і от така робоча форма офіціантки. Вже тоді Ужгород славився культурою кавування. І вона зберігається досі. А місто має славу як кавова столиця України. І хоч кав'ярні нині виглядають зовсім інакше, є дещо спільне. Тепло і затишок, і цей неповторний кавовий аромат, що тішить і бадьорить.